17-річний Микола Кравченко нині перебуває в реанімації обласної лікарні. Мама розповідає, хлопця жорстоко побили, коли той повертався з купальських гулянь. Те, що він залишився в живих, це просто Боже чудо. Численні травми голови, переломи кісток черепа та рук. Юнака побили так, що він і досі без тями. У прогнозах завідувач реанімаційного відділення стриманий. Він без свідомості, знаходиться на штучній вентиляції легень, проводиться протекція, тобто моделювання життєво важливих функцій, функцій церебро-мозкового кровотоку, відновлення роботи мозку. І зараз стан дуже серйозний. За кілька днів поліція вийшла на підозрюваного. У нього вдома провели обшук. Триває досудове розслідування. Молодику загрожує від 8 до 15 років тюрми. Були встановлені всі обставини тієї ночі. І слідча оперативна група разом з прокуратурою Полтавської області вийшла на слід так називаємого фігуранта, який може бути причасний до вказаного злочину. Про підозру повідомлено 19-річному односельцю потерпілого, вдома якого вилучено знаряддя злочину, а також телефон та кросівки потерпілого. Ця подія збурила Білицьку громаду. Інформацію про напад почали обговорювати у соцмережах. Люди вийшли на пікет до місцевого відділку поліції, аби правоохоронці покарали винних. За словами матері потерпілого, це вже не перше побиття підлітків у селищі. Люди говорять, що в селі існує група людей молодих, юнаків, які залякують, які вчиняють побої. Люди кажуть, що ця група людей є, наскільки вони зухвалі, що вони навіть в день можуть підійти, побити, сісти в машину і поїхати. Того люди в Біликах думають, що це можливо, діяла ця група людей. Про те, що такі травми були, які були нанесені моєму синові, могла зробити одна людина, не вірить ніхто. Родина Миколи вже вичерпала всі заощадження, а лікування потрібно продовжувати. Тож вони вимушені звертатися по допомогу до небайдужих людей.